українськими танцями почався концерт до дня народження заслуженого працівника культури України Анатолія Короткова. Десятки учнів хореографічних колективів Центральноукраїнської наукової школи-інтернату прийшли до навчального закладу, аби привітати з 80-річним ювілеєм вчителя. Це місце, яке створив сам Анатолій Єгорович. Це школа Короткова, яку так і називають в усьому світі. За 30 років роботи нашого закладу Анатолій Єгорович випустив тисячі випускників. І сьогодні на цій сцені будуть віншування від його випускників, які стали хореографами, знаними хореографами, які стали заслуженими працівниками культури, діячами мистецтв. Загалом на сцені виступили 13 колективів. Друзі, колеги та представники місцевої культурно-мистецької спільноти підготували святкову програму. В залі зібрались найближчі, ті, кого Анатолій Коротков виховував, та ті, хто став його послідовниками. Відчуття завжди святкові в цей день. Людина, яка пов'язала мене з хореографією взагалі від самого початку, і я сподіваюся до самого кінця. Анатолійович, це все моє життя, все моє дитинство, всі мої роки, це моя сім'я, бо завдяки йому я познайомився з дружиною, коли пролісок був в Артеку. І ми привезли її сюди, мої діти, вихованці школи, і навчалися. Ну, більше 50 років ми разом. Тому, що сказати, це мій батько, другий. І я вдячний йому за все, що він для мене зробив. У концертній програмі взяли участь артист народного хореографічного ансамблю «Пролісок», учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату, вихованці танцювально-хореографічних гуртків обласного центру. Серед артистів були й наймолодші представники хореографічної династії Короткових. Організатори також показали фільм, де зібрали відео та світлини з життя ювіляра. Людина, яка мене навчила абсолютно всьому, чим я зараз займаюся, це і менеджмент колективу, і робота в хореографічному залі, день народження, ювілей. Тому прийшли привітати Анатолія Єгоровича. Наскільки він віддається цій справі, і наскільки він у всьому кращий, абсолютно у всьому. Костюми, поїздки, підбір репертуару. В нашій школі оці коври, оці люстри і все, ну, все, в чому ми навчались, воно все ідеальне просто. На заході презентували фотоальбом про життя Анатолія Короткова «На шляху до мрії». Тираж склав 20 екземплярів. Ці книги зі світлинами митця будуть подаровані музеям та бібліотекам області. Також представники обласної та міської ради привітали народного артиста відзнаками та грамотами. Особливий подарунок – скіфський степовий орел. Коли ми працювали, наша група працювала над фотоальбомом, ми намагалися зробити все, щоб тут був не тільки наш ювіляр, але були ті люди, які були рядом поруч з ним. Кожен для себе, відкриваючи цей фотоальбом, знайде дуже багато історії нашого міста, історії культури нашого міста. Тому я думаю, що це буде дуже цікавий подарунок не тільки Анатолію Єгоровичу, а нашому місту в цілому. Напів з тобою щастя і мрію. Чутливим, теплим та душевним було привітання від народної артистки України Антоніни Червінської. Давнішня подруга ювіляра заспівала пісню на вірші Олега Попова «Калинова любов». Композиція присвячена подружжю Короткових. У нас сьогодні дуже доречна була для Анатолія Єгоровича, для Валентини Миколаївни, тому що це їхнє життя. Це взагалі пісня така, знаєте, життєва. Вони прожили довге, красиве життя. Нас пов'язана наша молодість. Протягом всього життя йдемо поряд. Всі дні народження, всі свята, весілля Анатолія Єгоровича, народження сина. Оце все пройшло, можливо, в мене зараз такі емоції, тому що я, розумієте, в мене є що згадати. Він нас всіх об'єднав, всіх нас зробив отим, знаєте, таким ядром, де ми понині живемо, радуємося.
Нагадаємо, Короткова Анатолій Єгорович, заслужений працівник культури, народний артист України, кавалер ордена «За заслуги». Трудову діяльність розпочав в 1961 році. Очолив відомі танцювальні колективи «Ятрань» і «Пролісок». З 96-го року працював директором Центрально-українського наукового ліцею-інтернату Кіровоградської обласної ради. Є почесним громадянином міста Кропивницький.